навпаки, що навколо вас відбувається. А у діточок постійно щось трапляється, адже вони не можуть без зілля сидіти. Отаке мала сьогодні зробила відкриття, а в наступній родині така завжди раді бачити. Напевно, він найщасливіший тато на землі. А от за чим можна спостерігати вічно, так це за тим, як малюки лимон їдять. Мабуть, ваші батьки так само з вас сміялися. Та часом чекаєш на смаколик, а тобі дають чесноти. Краще б шоколадку дали, напевно, думає мала. Ну а ми рухаємося далі. А чи попереду рубрика про веселих тваринок. Вітайте! Привіт таки всім! В кожної тваринки є своє улюблене місце в домі. Хтось полюбляє пухке та м'якеньке, а хтось... Зайнято, хазяйка. Тепер будеш митися в іншому місці. А наступний герой тренується у стрибках. Коли-небудь він дістанеться смаколик, от побачите. Та деяких тваринок хазяї добре тренують. Ось так тренується котики-ніндзя. Якщо увірветься злодій, то вусатий буде знати, що робити. А дехто займається акробатикою. Навіть тваринки займаються фізичними вправами, адже знають, як це корисно. До речі, наступна рубрика про спорт. Приємного перегляду! Фізкульт, привіт! Товариші по команді повинні допомагати один одному. І не тільки під час гри. Хотів подякувати за масаж, але коли обернувся, нікого не знайшов. Але щоб зробити гру більш веселою, часом потрібно провокувати. Якісь всі серйозні, от хлопець і вирішив розрядити обстановку. А дехто занадто ризикує у спортзалі. Цікаво, а на що сподівався цей хлопець? Напевно, думав, що його телефон витримає будь-що. Наступний герой знає, як справляти враження. І зовсім не спалився. От що значить
спортсмен. Далі ще одна рубрика. Ми вас запрошуємо до перегляду. Па-па! Привіт, друзяки! Як пройшло ваше літо? Напевно, там було чимало веселих розваг, адже літо – це весело. Це був дуже епічний стрибок. Добре, що хлопець вчасно камеру вмкнув. А дехто вирішив пограти в цікаву гру. Не розумію, що тут діється, та це точно весело. А ось вам ще одна гра для великої компанії. Чим більше кулька, тим веселіше, згодні? Та часом для гри можна брати не той м'ячик, що треба. І яку б розвагу ви не обрали, головне, щоб вам було весело. А на цьому все. Були раді вас бачити. Щасливо, друзі!